Отже, на східних фронтах України сьогодні день тиші. За ініціативою президента Порошенка, на всіх позиціях сил антитерористичної операції запроваджено режим припинення вогню рівно на добу. Однак для бойовиків і терористів день тиші – порожній звук. Станом на першу годину до штабу АТО надійшла інформація про 6 фактів порушення спокою. Наші позиції обстрілювали з мінометів, автоматичного гранатомета АГС, зенітної установки та стрілецької зброї. Натомість українські вояки, розуміючи важливість моменту, вогонь у відповідь не відкривали, хоча дозвіл на це у них є. Заяви шватажків самопроголошених республік, що сили АТО впродовж першої половини дня обстрілювали населені пункти поблизу Горлівки, неправдиві. Так екстремісти намагаються ввести в оману світову спільноту і відвернути увагу від справжніх злочинів, які чинять бойовики на окупованих територіях, наголошують в АТО. Тим часом у Генеральному штабі Збройних сил заявляють, що наші військові мають право надії у відповідь у разі порушення найманцями режиму тиші. Ми на сьогодні достатньо сильні і спроможні адекватно реагувати на ті загрози, які перед нами стоять. Режим тиші – це не говорить про те, що він буде оголошений в односторонньому порядку тільки української армії. Це процес спільний, як для однієї, так і для другої сторони. І ми залишаємо за собою право адекватно реагувати на ті чи інші порушення даного режиму.